Ну що, хлопці та дівчата? О, дівчата, дівчата. Розпочнемо нашу чергову вечірню програму. Зараз тут все заблищить, як зірки під фастовом. А ну пішли познайомимось. Свет, з тобою хоч на край світа. Ну що, дякую вам за цей щасливий деньочок. Кожен день може стати щасливим. Замовляй день безлімітного інтернету безкоштовно. У додатку «Мій Київстар».